космонавт, червоноармієць, білочка та огірок. Це далеко не всі іграшки, які оселилися на ретро-ялинці хмельничанина Ігоря Байдака. Щороку напередодні новорічних свят у своєму туристичному офісі він прикрашає ялинку іграшками з власної колекції. Колекціонувати прикраси чоловік почав випадково. Я по життю колекціонер. Малесенький в нас магазинчик, типу антикварний. Я зайшов, побачив такого жовтого маленького медведика з мого дитинства в такому комбінезончику, типу як ми в садочку ходили в червоному, і мене це настільки пробило, я не знаю, в минуле. Я коли приніс того медведика додому, я зрозумів, що він чекає на своїх друзів, що він скучає, так як і я за своїм дитинством. Ось так це все розпочалось. Скільки іграшок в колекції Ігор не рахував. Каже, тисячі, але він точно знає, яка прикраса в нього є, а якої немає. Не кількість же ж визначає, а радість. Я ділю їх на період відразу після воєнний, 60-ті роки, 70-ті. Перш за все, класифікація така – це класифікація пам'яті. Мені така тематика овочево-фруктова дуже подобається. Ті іграшки, які пережили події, які переживав наш народ тоді, от з їжею були проблеми. І у вигляді кукурузу, огірків, помідорів, да? Нате вам, дивіться, і думайте, що все є в нас, да? От таким чином. Особливо пишається колекціонер двома експонатами. Це кулі повоєнної доби, які прикрашали головну ялинку радянського періоду. З куль, мабуть, це такі найцінніші. Реально, це кулі кінця 40-х років. Післявоєнні кулі, які висіли в Кремлі на ялинці. Звичайно, ну що вражає? Ну, ви розумієте, що розміри, бо розумієте, які були ялинки, десятки метрів. Вага, грам 300-350. Скло таке, що ну, його, навіть дивіться, я вам постукаю. Його навіть, щоб розбити, то треба хіба такого, ну добре, кинути нічого не буде. Ну і, звичайно, сюжет. Колекціонер зазначає, що серед шанувальників новорічної іграшки, що тоді, що зараз, був і залишається годинник. Порівнюючи годинники минулого століття та сучасну новорічну прикрасу, чоловік помічає схожість дідуся та онука. Близько 60 років годиннику і годиннику близько місяця. Ну, але щось таки та є, щось таки та взято, да? З минулого, щось осучаснено, але разом вони складають гарну компанію. Причому, що цікаво, радянський фільм «Карнавальна ніч» зробив пісню «5 хвилин» дуже популярно. І з тих пір на радянських годинниках зображали, не вистачало завжди 5 хвилин до Нового року. Тоді, як на європейських годинниках, 12 показують. Частина ялинкових прикрас з колекції Ігоря Байдака – це родинні іграшки. Частину подарували друзі та знайомі, частину придбав на блошиних ринках, а інші – у колекціонерів по каталогу чи інтернету. Ось тут є хто в нас такий. О, ось яка гарна. Це, на секундочку, подивіться, чого вартують ці фарби. Які кольори? Ну, щонайменше років 50 ці іграшці, вона ніби вчора зроблена, правда? Тут навіть, якщо подивитися, навіть орнамент на хустинці квітами прикрашений. Ігор каже, що насправді шкодує, що Новий рік лише раз на рік. І, можливо, аби частіше відчувати атмосферу новорічно-різдвяних свят, він і почав колекціонувати ялинкові іграшки. Сенс цієї колекції, сенс тої ретро-ялинки – подарувати якійсь частині людей ото відчуття теплого, доброго Різдва, сім'ї, щасливого Нового року.